партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітання погодні для всіх вас сьогодні. Знову осінь взяла гору, теплом і сонцем до нас говорить. Не підпустила на поріг легкий і ніжний білий сніг. Чи довго позиції триматиме? Хто залишиться з нами, той знатиме. Доброго дня, передаю всім привіт і хочу прочитати прогноз погоди на 8 жовтня. По області мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0-2 градуси, вдень 12-17 градусів тепла. Своєму синочку Максимчику передаю привіт. Доброго дня. 8 жовтня по місту Тернополі очікується така погода. Мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний 5-10. Температура повітря вночі від 1 до 3 тепла, на поверхні ґрунту очікується заморозки від 0 до 2 градусів. Вдень очікується 14-16 градусів тепла. Видимість тумані буде 500 тисяч метрів. Така погода на завтрашній день достатньо хороша для проведення польових робіт. І я ще хочу передати привіт всім рідним і близьким села Юсипівки і Дворіччя. Черпайте натхнення від кожного дня. Нехай здоровою буде вся ваша рідня. А щоб холодами не замило, бережіть, мої любі, сердечне тепло. І будьте уважні до тих, хто поряд. Нехай добрі вчинки за вас говорять. Я ж прощаюся з вами. Па-па, ваша Оля Савуляк. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.